Довгі пошуки претендента на керування індустріальним парком так і не увінчались успіхом. Петицію журналістів Кременчука міська влада таки зобов'язана розглянути. Навіщо мер ходив по ліки? Вчитися ніколи не пізно, вкотре доводять активні кременчужани поважного віку. Маленькі моделі. У Кременчуці відбувся дитячий конкурс краси. Час підбити інформаційні підсумки вівторка. Щиро усіх вітаю. Гаплик мрії про інвестора. Довгі пошуки претендента на керування індустріальним парком «Центральний» так і не увінчались успіхом. Сьогодні міська влада, можна сказати, визнала свою безпорадність, констатувавши, ані закордонного, ані українського інвестора до Кременчука так і не заманила. Тепер таку собі соломину порятунку мерія вбачає у комунальному підприємстві «Кременчук-Інвест». Більше знає Вікторія Загорулько. Ще у червні 2013 року на сесії Кременчуцької міської ради було прийнято рішення про створення у Кременчуці індустріального парку «Центральний». За задумкою, неподалік НПЗ на 168 гектарах мав зрости цілий промисловий район. Такий собі рай для розвитку малого та середнього бізнесу. Для втілення інновацій у машинобудуванні, енергетиці та всякому такому, і все те мало б працювати на добрий імідж Кременчука та його економіку. І поїхали б до міста бізнесмени іноземні, і не стало б у Кременчуці безробіття, і наповнювалась би від того міська казна, і хто зна, може б, як у тій класиці. Государству придется срочно построить железнодорожную магистраль и автостраду Москва-Васюки. Столица автоматически переходит в Васюки. Васюки переименовываются в Нью Москву, Москва в Старые Васюки. Однак не сталося, як гадалось. Після 3 років марних потуг з пошуком того, хто б вклав у цю справу грошенят, претендентів так і не знайшлося. Ні, не те, щоб їх зовсім не було. Періодично таки з'являлись чолов'яги, і навіть заморські. Біда лише, що із занизькою фінансовою спроможністю. Чергова надія знайти інвестора лопнула сьогодні з підбиттям підсумку конкурсу на вибір керуючої компанії. Не надійшла жодна заява, на жаль. І якщо в термін до 26 червня не буде обрана переможця конкурсу, то індустріальний парк «Центральний» буде виключено з Державного реєстру індустріальних парків України. З виключенням із Держреєстру Кременчук, відповідно, втратить і шанс на державну підтримку у реалізації цього проєкту. Загалом же з Держреєстром вийшов конфуз. Кременчуцький індустріальний парк до Держреєстру промислових парків України було включено 2014 року. Тоді всі місцеві провладні ЗМІ трубили про заслугу у цьому самого народного. Сьогодні ж виявляється, що внесені дані про земельну ділянку не зовсім відповідають дійсності. Те, що внесли в державний земельний кадастр зараз інформацію, що вона є землями промисловості, при цьому проєкт не затверджувався. Вона за законом не перевезена. Ми вважаємо, що це помилка. І вважати, що вона є землями промисловості, це неправильно. Загалом же із непереведеним статусом землі виникає проблема. Справа в тому, що за законодавством, щоб землі сільськогосподарського призначення зробити землями промисловими, потрібно сплатити кілька мільйонів гривень. Це чітко регулюється, зазначила пані Безверха. І ризик за несплату – опинитись у суді. Ну, а найглобальнішою проблемою знову ж таки залишається відсутність інвестора. Його треба шукати швидко, і міськвиконком – поки не знайшов кращого за комунальне підприємство «Кременчук-Інвест». Так, саме те, яке так і не виправдало покладених на нього сподівань у пошуку кандидатів в управляючі компанії. І, схоже, на «Кременчук-Інвесті» таки й зупиняться. Принаймні, робоча група сьогодні вирішила доручити службам виконкому вивчити таку можливість. Щодо самого конкурсу, то його знову оголошено. І вже за 30 днів маємо дізнатись, кому ж випаде управляти примарним промисловим парком з примарними надіями. І в продовження бізнесового буття наступ на незаконну торгівлю у нашому місті триває. Управління торгівлі, побуту та регуляторної політики мерії звітує. Щодня відвідують до 10 місць стихійної торгівлі. За несанкціонований продаж громадяни платять штрафи, але насиджених місць не полишають. А ось цього разу у поле зору ревізорів від влади потрапили об'єкти ресторанного господарства.
були скарги безпосередньо до поліції, управління поліції. Дмитро Миколаївич також запропонував, щоб ми розглянули це питання, і наші скарги, які надходили від мешканців. Із 8 об'єктів працювали 4 в нічний час. Встановлені порушення, питання буде розглянуто на наступному засіданні комісії по правопорушенням. Не відстають від посадовців і правоохоронців. Так сьогодні у кременчуцькій поліції звітують про результати спільного рейду із прокуратурою. Перевіряли кафе та розважальні заклади міста. Дивились правоохоронці на ті заклади, які займаються продажем алкоголю, і розгледіли оковиту сумнівного походження. У результаті перевірки на 200 пляшок гіркої в обігу поменшало. Проверена деятельность порядка 6 питейных заведений на предмет распространения некачественных алкогольной продукции. Было изъято порядка 200 бутылок алкогольных напитков сомнительного происхождения. В настоящий момент следственным отделом Кременчуцкого отдела полиции начато уголовное производство по статье 204 Уголовного кодекса Украины. Изъятый алкоголь направлен на экспертизу. Дивлячись на оперативне відео, не можемо не відзначити. Вражає і сам антураж закладів, і широке меню. З солоними огірками, шоколадом, рибою, пиріжками та бутербродами. Санітарним лікарям тут, певне, було б де розгорнутися. Поки ж у поліції говорять, припинити роботу перевірених закладів можна буде тільки після отримання результатів експертизи алкоголю. Тож питання роботи подібних кафе поки відкрито. Так само, як і питання про те, звідки у продаж надходить сумнівна оковита. Відтак у поліції просять громаду повідомляти про осіб та місця виготовлення чи продажу підозрілих горілчаних виробів на лінію 102. І у продовження оперативні служби міста повідомляють про дорожню аварію, у якій постраждала 12-річна дівчина. У районі зупинки залізничний вокзал дівчинка потрапила під колеса автомобіля. У результаті із закритою черепно-мозковою травмою, гематомою на голові та садними пальців дитину доправили до дитячої лікарні. По вулиці Лесі Українки одній з багатоповерхівок вчора горів балкон. Саму квартиру від пожежі вдалося врятувати. Причиною ж займання попередньо рятувальники називають необережність під час паління невстановленої особи. А ось кременчуцькі патрульні затримали громадянина із інструментами для зливання палива. Було то вночі по вулиці Пролетарській. 48-річний мешканець сусідніх Горішніх Плавнів розповів поліціянтам, що приїхав до нашого міста працювати таксистом. Натомість відчиняв кришки бензобаків на чужих автівках та зливав бензин. Вже на Старореєвському кладовищі попрацювали вандали, які розбили та пограбували одну із могил. Нині за фактом вже відкрито кримінальне провадження. А ось у сусідній Полтаві чоловік погрожував підірвати відділення поліції. Дзвінок на лінію 102 надійшов вчора ввечері. Затримати жартівника, який перебував у нетверезому стані, правоохоронцям вдалося вже невдовзі. Вибухонебезпечних предметів у нього не виявили, інформує офіційне джерело. Ви дивитесь «Наш час». Сьогодення привело міську голову до аптеки. Про похід градоначальника за ліками сьогодні сповістив офіційний сайт міської ради. Не лякайтесь, меру не погіршало. То він вирішив перевірити життєздатність затвердженої програми «Доступна аптека». Така вже працює у нашому місті. Чи добре працює, градоначальник перевірив, прикупивши по 10 пігулок парацетамолу і 5 ампул анальгіну у 4 аптеках. У підсумку Віталій Малецький не тільки поповнив домашню аптечку, а й дійшов висновку – міська програма працює. І в аптеках лікарень ціни таки стали менш кусючими. Прорекламував аптеки у лікарнях сьогодні і головний медик міста, так само аналізуючи хід впровадження програми «Доступна аптека». На деякі препарати ще, можливо, не так значно знизили ціни, але загалом тенденція, та яку ми намагалися досягти, то вона є. І дійсно видно вже зараз, що медичні препарати в тих аптеках, які знаходяться в лікарнях, як мінімум ціна не вища, ніж в самих таких популярних аптеках, які знаходяться у нас на Красній лінії. А загалом більшість препаратів дешевша вже і доступніша для людей, дешевша, ніж в інших аптеках.
Тобто програма працює, є деякі там ще питання інформаційної політики, але будемо це впроваджувати в маси. Нагадаємо, згідно із підписаним меморандумом, до переліку ліків з мінімальною націнкою потрапило 54 найменування препаратів. На них націнка не повинна перевищувати 20%, а для соціально вразливих верств населення – 10%. Зауважимо, що про вартість ліків із головним медиком міста мову сьогодні завели і депутати. А ще цікавились питанням наявності лікарняних листів у місті. І все те у рамках підготовки до чергової сесії міської ради. Більше знає Оксана Цокур. З обговоренням питань порядку денного і не тільки члени комісії з питань промисловості та будівництва впорались за півгодини. Цікавились депутати переважно питаннями непрофільними і розпочали з перейменування. Нагадаємо, на травневій сесії у місті мають намір перейменувати іще 12 вулиць, серед яких Пролетарська, Аврори та Маршала Жукова. Це було додаткові зараз вулиці, які у нас виникали питання стосовно того, що Аврора – це як богиня, або Аврора – це як крейсер. Да. Тому нам роз'яснили, що і Пролетарська – це як принцип пролетаріату цих країн єднатися, або принципи, які відповідають під декомунізацію. Нам роз'яснили з Інституту національної пам'яті, що це ті назви підпадають під закон про декомунізацію. Крім того, Юрій Гриценко відзначив, після прийняття рішення щодо нових назв для 12 вулиць, у місті процес декомунізації буде завершено. В рамках розгляду питань порядку денного допитувалися депутати в міського фінансиста і щодо змін, які пропонують внести в бюджет Кременчука. Нагадаємо, тут мова про отримання кредиту НЕФКО та додаткове виділення коштів шляхово-ремонтно-будівельному управлінню на латання мостового переходу та комунальному підприємству «Теплоенерго» на підготовку до опалювального сезону та оплату праці 208 працівників, що їх планують працевлаштувати на комунальному підприємстві. У світлі таких витрат депутати цікавились, чи не планують, бува у мерії, витратити міські гроші ще й на оздоровлення у таборах Кременчуцької малечі. Адже вартість путівки сьогодні для більшості батьків є непідйомною. На що почули? Про дітей подумають, в кращому випадку, за підсумком виконання бюджету півріччя. Ми більше мільйона гривень передбачили по наших бюджетних установах, по профспілках для оздоровлення саме цих дітей. Але якщо у нас буде можливість ще збільшити цю суму для охоплення більшої кількості дітей, так, то ми можемо за підсумками першого півріччя ще збільшити. Змоги за 4 тисячі немає. Ми про спілки ми розуміємо, але також за кожну дитиночку, якщо батьківська оплата буде 840 гривень, а ми будемо 3360 із пробюджету. Коли працювала наша економіка і все було стабільно, то дуже було приємно датувати і все. А зараз ця цифра дуже велика. Вже у головного медика міста члени комісії цікавились про стан справи з лікарняними листами у Кременчуці. Максим Середа повідомив, з такими наразі скрутно і будуть лікарняні листки не скоро. Інформація така, що тендер вже відбувся і почали їх друкувати на тій типографії, яка виграла тендер. Тобто нам кажуть, що почекати 2 місяці. Один бланк лікарняного листка коштує 36 копійок. Ми б його купили і завтра, і післязавтра. Але це бланки суворої звітності, вони йдуть під номером Мінздрава. Вже під час обговорення проєкту громадського бюджету голова комісії відзначив, розроблений у місті проєкт отримав високу експертну оцінку. Тепер справа за грошима. Стояв 1% від видатків бюджету, а це 14 мільйонів, так? Да. Тому внесли технічну правку на 0,1% з 2017 року. Цього року у нас 1 160 000. Обговорили в рамках засідання і проєкт створення комісії, що буде опікуватися безпекою дорожнього руху. Необхідність заснування такої депутат Курченко Гай пояснив потребою впорядкувати дорожні знаки та скоординувати роботу різних служб. Укртрансбезопасність, вона учреждена була, реорганізована та служба, появилась така служба. От по результатам її роботи заработали віси в Полтавській області, заработали віси в Одесі. По результатам ее работы поймали фуру весом 135 тонн. Мы должны наладить сотрудничество с этой службой. Вже в рамках обговорення питання розірвання в односторонньому порядку договору оренди землі з товариством «Амстор» депутати повідомили, неподалік об'єкту у майбутньому бачать велосипедну трасу.
І про не менш актуальне. Петицію журналістів Кременчука міська влада таки зобов'язана розглянути. Нагадаємо, кілька днів тому працівники міських ЗМІ на адресу мера та чиновників направили електронну петицію, у якій просили зробити роботу міської влади відкритою та прозорою. Насамперед, не приховувати від громади важливу інформацію, що стосується використання бюджетних коштів, діяльності комунальних підприємств та ухвалення рішень місцевою владою. У доволі короткі строки кількість підписантів під петицію перевалила за 250. Тож тепер журналісти та громада чекають від влади відповідної реакції. До речі, у своїх останніх електронних петиціях містяни, серед іншого, прохають владу відремонтувати у місті дороги, полегшити життя алергікам, облаштувати звуковий світлофор на зупинці водоканал та встановити теплові лічильники у багатоквартирних будинках. Нагадаємо, петиція має назбирати не менше 250 підписів. Лише тоді на неї звернуть свою увагу у мерії. І, так би мовити, у продовження звернути увагу на їхню проблему, допомогти з переселенням та підготувати необхідні звернення до Верховної Ради депутатів Кременчуцького району, вкотре прохає громада Єристівки. Про це нам сьогодні у телефонній розмові повідала мешканка села Віра Степанівна. Нагадаємо, місяць тому у квітні пенсіонерка із розпачем констатувала, їм кілька днів поспіль не привозили воду. Що вже говорити про потріскані хати, запилене повітря та інші наслідки сусідства із кар'єром. Оскільки завтра депутати Кременчуцької районної ради зберуться на чергову сесію, сьогодні люди через засоби масової інформації вкотре прохають у обранців допомоги. Проживання в селі Єристівка при сільській раді невиносимое. Господа депутати Кременчуцької районної ради, просимо вас обратитися к депутатам Верховної ради, чтобы они вынесли постановление, просите о признании и вынесении постановления села Еристовка зоной экологического бедствия. И дать нам статус потерпевших граждан и предоставить на основании закона жителям села Еристовки, прилегающей сел Дмитриевской сельской рады, все льготы, которыми мы должны пользоваться. И требуем срочного переселения, помощи. Наш час триває. Активні кременчужани альтернативного культурного центру «Адаптер» власноруч таки створили систему сонячного водонагріву води. Екологічний проєкт під назвою «Сонце без меж» активісти презентували наприкінці квітня. Тоді ж почали працювати над виготовленням сонячного колектору. А ось результати роботи широкому загалу продемонстрували цими вихідними. Усе бачила і наша знімальна група. Изучили проблематику, которая существует на сегодняшний день. Это энергосбережение, это тарифы, которые растут с каждым днем. Поэтому вот было принято такое решение попробовать свои силы, создать простую модель, чтобы она была доступной любому пользователю. Ініціатива активних кременчужан зі створення альтернативного джерела енергії швидко знайшла підтримку завдяки програмі «Активні громадяни» Британської ради в Україні. Як жартують активісти, тоді як тарифи ростуть, сонце поки що сяє безкоштовно. Зібрати у домашніх умовах сонячного колектора виявилося не так складно, як здавалося, констатує координатор проєкту. І додає, досвідом та схемами охоче поділяться з кременчужанами. У нас в середньому проєкті участвувало іменно по збору цієї конструкції 45 граждан города Кременчуга, которые осознанно, по своей воле, в свое свободное время пришли сюда, приходили и собирали эту конструкцию. Она уже работающая, она уже действующая. Сегодня с утра проверили, вода горячая есть. Мы открыты для того, чтобы делиться информацией, делиться опытом и делиться чертежами, которые родились в ходе этого проекта. Систему сонячного водонагріву планують встановити на даху культурного центру. Відтак приміщення буде з гарячою водою, за яку не доведеться платити втридорога. И то далеко не остання розробка, запевняють активісти. Если отталкиваться от энергосберегающих технологий, вот это, можно так сказать, наш первый шаг в эту сторону. Дальше мы будем усиливать конструкцию, возможно, мы будем уже применять другие методы энергосбережения. У нас есть потенциал для роста, но надо приложить еще сюда руку.
Як зізнається менеджер проекту «Активні громадяни», у Кременчуці тільки починають долучатися до такого прояву громадської активності. Людей закликають не боятися експериментувати та брати участь в тренінгах. В Кременчуці пройшло, якщо не помиляюсь, вже 2 тренінги. І саме якби, ну, учасники цього тренінгу реалізували цей проект, да, «Сонце без меж». На даний момент це єдиний проект, який є. Але, наприклад, в інших регіонах там вже люди реалізують десь по 15 проєктів і так далі. Але я думаю, що в Кременчуці все попереду. Проєкт може будь-який, наприклад, як такий адаптер, це може бути спортивний майданчик. Це все залежить від громади, тому що сама громада вирішує, що їй потрібно. Крім системи водонагріву, кременчужани могли побачити в дії і сучасні 3D-принтери. Такі ось машини здатні виготовити з пластику деталь будь-якої форми. Це машина для прототипування любих речей. Тобто, то ли то бытовые предметы, то ли то в производстве, производство шестеренок, держателей. То есть практически сам, можно сказать, вот этот принтер, он состоит из деталей, которые сам для себя он напечатал. То есть все вот эти вот черные детали – это его напечатанные детали. Відвідувачі цього альтернативного простору готові відкривати нове, змінювати навколишній простір, експериментувати і самовдосконалюватися. Цього бажають і іншим кременчужанам. Як наостанок, зазначають активісти, вже міскують над створенням на базі адаптеру ще й різноманітних культурних та творчих майстерень. Вчитися ніколи не пізно, вкотре доводять активні кременчужани поважного віку. Вони залишають буденні справи і у свої 55, 60, а то і більше років залюбки поринають у студентське життя. Сьогодні у Крюкові закінчення навчального року та п'ятирічний ювілей урочисто відзначили студенти університету третього віку. Як то було, дивіться далі. Почесні місця у залі поспішають зайняти в інновації свята – студенти університету третього віку Крюківського району. Наймолодшим – по 55-60 років, найстаршим – понад 80. А починалося все з двох факультетів 5 років тому, коли кременчужан поважного віку вперше запросили сісти за студентські парти. 5 років назад я від когось услышала, що в Крюківському районі відкривається університет. І я, не задумуваясь, пішла. От п'ятиліття відмічаємо. Потрібно ж розвиватися далі, не зупинятися, що пенсіонери все. І 5 років вже відучилася на факультеті медицини і здорового способу життя. Розпочали роботу, тоді нас було трішки більше, ніж 100 студентів, і тільки 2 факультети. Зараз у нас вже 7 факультетів, школа православ'я і майже 200 студентів вже навчається. Студенти у нас такі оптимісти, молодці, і навіть ми беремо приклад з них. Сьогодні ж для присутніх лунав студентський гімн, а більше 200 випускників отримали сертифікати про закінчення навчання. Чимало з присутніх, закінчивши один факультет, вступали на інший. Як жартували зі сцени, на навчання поспішають немов на побачення. Вивчають історію, мистецтво, медицину, психологію, англійську мову, інформаційні технології. Є навіть факультет фінансових ризиків та страхування. Проте, певне, найголовнішою складовою залишається спілкування. Серед людей, серед колектива – це раз. Во-вторых, вот эти все занятия, они очень интересны. Знания хорошие получаем, пригодятся в жизни. Медицина, исторические, рукоделие, страхование – все хорошо. Чудово время проводимо, общаємося. У нас багато спільних інтересів, ну, зрозуміло ж, пенсіонери. Але ж ми обмінюємося і рецептами, і різними рослинами. Почесними грамотами нагородили педагогів і представників інших освітніх закладів, які докладають зусиль, щоб зробити навчання цікавим і взагалі можливим. Зі сцени винуватцям бажали не втрачати, а лише примножувати ентузіазм та ділитися здобутим досвідом. Я би дуже хотів, щоб ці знання, які ви отримали, ви зуміли ще примножити, роздати вашим близьким, роздати разом з любов'ю. І пускай ця любов потім повернеться до вас і вас охороняє. Вдячна вам, шановні студенти, за вашу активність, за вашу небайдужість, за ваше бажання жити і творити. Активні життєві позиції та бадьорості цих кременчужан можна позаздрити. Навіть святкуючи закінчення навчального року, вони вже готуються восени знову сісти за студентські парти. І найголовніше – бажають один одному здоров'я. Студентам, моїм сокурсникам, довгих років життя, щасливої життя.
здоров'я, щастя, щоб нові студенти ще приходили. З п'ятиліттям нашого університету. І желаю, щоб він ще довго-довго существував. Він нам нужен. Незважаючи на свій ще зовсім юний вік, вони намагалися крокувати подіумом, як справжні досвідчені моделі. У Кременчуці вже в четвертий відбувся всеукраїнський благодійний дитячий конкурс краси «Baby Style». Які вони перші кроки маленьких красунь до, можливо, великої сцени – про це далі у відеоматеріалі. Скільки тобі років? 5. Це твій перший конкурс краси? Первый? Нет. Я сама захотела в этом участвовать, потому что я хожу в модельную школу. Я сначала пришла на занятия, мне понравилось, потом там сказали, что будет конкурс, ну мы с мамой решили и вот. Расскажи мне, участвовала уже в конкурсах красоты подобных или это первый твой конкурс? Нет, это уже там, ну я не считала. Конечно, мы волнуемся каждый раз, оно как первый, но все равно тоже верим в нее. Интересно, это красиво, это какое-то. У нас в городе ничего такого вообще по сути не происходит, каких-то праздников в жизни. Ну, как-то хочется себе самому сделать праздник. А когда что-то не получается, вот она сильно расстраивается, как вы? Ну, она как раз не расстраивается. Ей кажется, что у нее все идеально, что она богиня. Что ты пожелаешь всем твоим соперницам сегодня? Желаю, тот, кто достойный, тот и победит. Что пожелаю всем участникам? Вы бы хорошо выступили. Батьки хвилюються більше, аніж малеча. А ось для юних красунь – спалахи фотокамер, подіум та оплески. То, схоже, речі вже звичні. Останні приготування, останні настанови викладачів дефіле. І ось він – той довгоочікуваний вихід, або ж навіть зоряний час. Для кожної із 28 маленьких красунь цій участі у конкурсі передувало кілька місяців посиленої підготовки, створення сценічних образів та пошиття нарядів. Адже особливою умовою був показ національного костюму, створення спортивного образу та традиційний вихід у вечірній сукні. Сьогодні як готувалась? Візитку вчила. Я готувалась, ну я восточний танець підготовлювала. Ну, подготавливала одежди. Тебе нравится это все, вот готовиться, собираться, краситься? Да. Почему? Потому что это все выглядит элегантно, и все-таки надо проявлять свой талант. Судить строго будете, обещаете, или что-то? Ну, может быть, и не очень строго, но честно. Да, на что вот обращаете внимание? Ну, артистизм, наверное, и это же, в принципе, такие врожденные качества, по человеку сразу видно, обладает он ими или нет. До речі, серед красунь ми зустріли і двох красенів. Щоправда, хлопці в один голос щиро зізнались, що прийшли сюди не за власним бажанням. І у більшості дівочий склад учасниць їх дещо бентежить. Чому ви сьогодні здесь? Тут більше дівчинок? Вас не смущає? Ну, смущає, але нас заставила наша тітя. Тебе теж заставили? Да. Та головне, наголошують вже організатори, що цей дитячий конкурс краси є благодійним. І зібрані кошти підуть на допомогу хворій малечі. Перше, ми допомагаємо онкобольній дівчині Лещенко Кароліна. Три года вот будет, вот скоро, да, совсем маленькая. С реализацией билетов благотворительный взнос мы туда вот ей помогаем. И дополнительно приюту «Промень». Мы с ними тоже давно сотрудничаем, с 2009 года помогаем. Поэтому детки, каждый участник приготовил подарки. Як стало відомо вже згодом, маленькій Кароліні та її батькам загалом вдалося назбирати 4900 гривень. Що ж до маленьких красунь, то гран-прі у наймолодшій віковій категорії отримала Віолетта Бабіч. Серед конкурсанток від 7 до 9 років кращою стала Євдокія Загорулько. І у віковій категорії від 10 до 12 років найвищу нагороду цьогорічного бейбі-стайлу вручили Марії Кузуб. Ось таке вийшло поєднання краси та благодійності. На сьогодні у мене це все. Крапку у випуску поставить моя колега Роксолана Гирилюк із прогнозом погоди на завтра. Я ж щиро дякую всім за довіру та прощаюсь до наступних зустрічей на телеканалі нашого міста.
ефірі прогноз погоди. Чим тішитиме нас вона примхлива цієї середи, дізнаваємося уже за мить. На заході країни, а саме в Івано-Франківську, погода обіцяє бути хмарною з проясненнями. А ще тут прогнозують дощ з грозою. Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься в межах позначок плюс 10 вночі, плюс 17 вдень. На півночі країни, а саме в Чернігові, теж обіцяють хмарний з проясненнями день. Одначе тут опадів не прогнозують. Плюс 10, плюс 20 має бути за вікном. У Києві знову ж таки хмарно з проясненнями. У столиці протягом дня дощитиме, на термометрі від 12 до 20 тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує нову послугу – безпечну дезінфекцію побутових фільтрів для води. І, як завжди, в наявності великий вибір якісних побутових фільтрів та водоочисного обладнання. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. Повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, має бути хмарно з проясненнями. Обіцяють одеситам дощ з грозою. На термометрі від 14 до 20 тепла. У Луганську завтра має бути сонячно і ясно. На термометрі від 10 до 24 тепла. Розкішні подарунки від магазину «Султан». При купівлі однієї прикраси зі срібла, другу отримайте в подарунок. А ціни в магазині «Султан» не підвищували. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Приходьте в магазин «Султан». Ну і знову до погоди. У Харкові завтра день обіцяє бути хмарним з проясненнями. Опадів не прогнозують. На термометрі від 11 до 23 тепла. Що ж до синоптичної картини в центрі країни, то у Полтаві завтра очікується хмарна з проясненнями погода. Тут обіцяють грозовий дощ. Плюс 12, плюс 22 на термометрі. Саме час дізнатися, чим тішитиме завтра погода кременчужан. У Кременчуці цієї середи має бути хмарно з проясненнями. Нам обіцяють дощ з грозою. На термометрі зафіксуємо температурні коливання в межах відміток плюс 13, плюс 23. Вітер східний 2,4 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 749 міліметрів ртутного стовпчика. Нехай, незважаючи на дощ чи хмаринки, ваші серця повняться теплом та щирими почуттями. Зустрінемось в ефірі.